відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Залп росіян з важкої артилерії і миттєво потрощені з десяток будинків. Марганецька громада на Нікопольщині вже 7 місяців під щільним ворожим вогнем. Хочуть помститися за родину і зруйноване життя. На Дніпропетровщині продовжують формувати штурмові бригади гвардії наступу. Щомісячний обіг – 5 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині ліквідували наркокартель, який налагодив масштабне виробництво і збут наркотичних речовин та психотропів. Замість льоду – паркетна зала, а замість ковзанів – роликові колеса. В Україні стрімко набирає популярності фігурне катання на роликах. І про це та інше більш детально. Купи будівельного сміття у дворах, покручені залишки конструкції та згорілі автівки. Після кожного російського обстрілу щонайменше кілька житлових будинків в Марганецькій громаді розсипаються по цеглинах. Ворог звільняє українців від житла і майна, залишаючи взимку просто неба. За 7 місяців в населених пунктах громади пошкоджено понад 500 приватних домівок і більше як 800 квартир. Але всупереч терору РФ міста та села продовжують жити і працювати. Про чергові злочини окупантів – наш наступний сюжет. Один постріл ворога і будинок перетворився на руїни. Перекриття обгоріли, вікна розтрощені, а двері, меблі, шматки шифера і стін розлетілися по всьому подвір'ю. Окупанти відкрили вогонь по селищу Мар'ївка вранці. Цей населений пункт практично на березі Дніпра, навпроти тимчасово окупованого енергодару. Важка артилерія росіян лише за кілька кілометрів. І окупанти, кажуть місцеві, обстрілюють їх практично цілодобово. Один з крайніх ворожих обстрілів зруйнував все, що родина пані Марічки будувала десятиліттями. Росіяни залишили жінку на вулиці і без майна. Згоріло пів хати, повністю рознесло, потолки попадли, все, там половина, все, до кухні все. Гаража наче не було взагалі, погріба теж немає, рознесло все. Один туалет залишився, все. Дві машини згоріло, мотоцикл згорів. Залп росіян з важкої артилерії і в селищі миттєво потрощені з десяток приватних будинків. Двоє місцевих отримали осколкові поранення. Смертоносні снаряди заскочили їх на вулиці. Сусід проходив мимо нашого забору, його здесь і положило. А мать вибіжала, тому що він кричав, сильно звав її на допомогу. Вона прибіжала на допомогу, її теж ранила. Постраждалих ушпиталили. Їхньому життю, кажуть медики, нічого не загрожує. А їхні сусіди тим часом намагаються врятувати те, що вціліло. Розбиті шибки та дахи затуляють ОСБ, плівкою і навіть лінолеумом. На сьогодні армія агресора пошкодила у Марганецькій громаді понад 500 приватних будинків. Руйнувань зазнали ще більше як 800 квартир. Їх ремонтують за чітким алгоритмом, говорять у міськраді. Постраждалі пишуть заяву, на місце обстрілу виїжджає комісія і складає акт про обстеження. На підставі обстеження буде складено відповідний акт. Та за вказаним актом буде надаватися будівельні матеріали для ремонту будівель або квартир. ОСБ, плівка, пеномонтажна, гвозді, доски та інше. Марганецька громада під щільними обстрілами РФ 7 місяців. Окупанти гатять по школах, лікарнях, дитсадках і будинках. Лише на ремонт житла місцевим вже видали кілька тисяч листів шифера, десятки рулонів плівки, тисячі листів ОСБ та сотні квадратних метрів скла. Альона Вєтрова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Зігрівайки для тих, у кого пошкоджено житло. Одна з найбільш постраждалих через обстріли РФ території Криворізького району отримала 250 буржуйок від міжнародних партнерів. Чеська неурядова організація «Людина в біді» доправила їх до Зеленодольської громади. Будинки місцевих жителів сильно потрощені російськими окупантами і наразі вони не можуть обігрівати житло у звичний спосіб, використовуючи електро- чи газоопалення. Мешканцям Великої та Малої Костромки передали 150 піч. Ще 100 – село Мар'янське.
На Дніпропетровщині продовжують формувати штурмові бригади гвардії наступу. Чекають на вмотивованих рекрутів, готових безжально гнати ворога з нашої землі. Основа штурмових підрозділів – військові з досвідом, добровольці їх підсилять. Але спершу на них чекає інтенсивна підготовка. Хто вже долучився до гвардії наступу та де до неї записатися – в наступному сюжеті. Дядько загинув во время нічного артнальоту і також інші члени моєї сім'ї загинули або зникли безвісти. Віктор – з Соледару. В цивільному житті був судномеханіком-інженером. За два десятка років працював за контрактом у багатьох країнах світу. А незадовго до початку повномасштабної війни добудував власний будинок. Нині дому немає, як і самого міста. Домівки зруйновані. Майже 100% Соледар стерт з лиця землі. В момент повномасштабного вторгнення працював у США. Як тільки закінчився контракт, Віктор повернувся додому, до України. Та одразу записався до добровольчої бригади «Лють». Бригаду поліціянтів обрав, бо хоче помститися, направити свою лють на знищення окупантів. Ну а що ще залишилося? Тільки свобода і вибір, і Україна. А іншого виходу нема. Якщо ми це не зрозуміємо, ми втратимо наші землі, які ми і так вже на 20% втратили. Нам треба гуртуватись і боронити свій дім, свою країну і себе. Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ, заявки на вступ підрозділів подали понад 15 тисяч українців. У рекрутів на вибір 8 бригад. 6 з них підпорядковуються Нацгвардії, ще по одній – прикордонникам та Національній поліції. Останні запрошують до «Люті». Це два штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У арсеналі – бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Люди йдуть добровільно, розуміють, на що йдуть, тобто читають всю інформацію. Якщо їм щось не зрозуміло, вони телефонують до нас, і я пояснюю їм, чим саме буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», де вони будуть базуватися, які взагалі у нас є наразі посади, скільки буде проходити сам конкурс, скільки буде тренування. Більшість людей приходять вже, вирішили конкретно, що так, я хочу бути, допомагати своїй країні, я хочу стояти там, допомагати Збройним силам, що вони хочуть бути потрібними. Набір до добровольчих бригад – до 1 квітня. Та це не означає, що новачки одразу поїдуть на передову. Спочатку з кожним добровольцем проводять співбесіду, потім відправляють на військово-лікарську комісію, перевіряють його фізичні та ментальні здібності і проводять спеціальні перевірки. Мета – це очищення нашої держави від загарбників. Час повертати своє. Нові підрозділи пройдуть відповідні навчання, отримають сучасне обладнання та амуніцію. Навчання рекрутів триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальне, потім у складі підрозділу. Приєднатися до штурмових бригад можна, подавши анкету на сайті чи у ЦНАПі. Там проконсультують, а також підскажуть, куди прийти та які документи взяти з собою. Адреси центрів розміщені на сайті гвардії наступу. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Гривень можуть отримати дніпряни-пенсіонери від продовольчої програми ООН. В управліннях соціального захисту населення допомагають літнім людям оформити допомогу і видають для цього спеціальні QR-коди. Від імені отримувача, оскільки переважна більшість цих людей не вміють користуватися комп'ютером або не мають смартфонів, заповнюють спеціальну форму. Після надсилання форми пенсіонеру надходять смс-повідомлення із ID-кодом його заявки. Як тільки платіж проведуть, отримувачу надійде смс про нарахування допомоги. Одержати її можна у відділеннях «Приват» і «Ощадбанків», «Нової пошти» та «Укрпошти». Спеціалістами управління була проведена робота щодо інформування 2076 осіб та запрошення їх на отримання токенів. Також під час телефонної розмови спеціалісти повідомляють, які документи необхідні для реєстрації. Паспорт, ідентифікаційний код і телефон, щоб отримати смс, яку ми вводимо в програму. Там 6 цифр, тому потрібен номер телефону. Ми працюємо з 8 години до 5 вечора. В п'ятницю у нас короткий день до 15:45.
Допомога від Організації Об'єднаних Націй для пенсіонерів та людей з інвалідністю, розмір пенсій яких не перевищує 3,5 тисяч гривень. Тож в управліннях соціального захисту населення Дніпра зараз людно. На мене пенсія невелика, а стараюся ж все і комуналку обов'язково заплатити. Тому, звісно, дуже велике дякувати, кому, хто це все організовує. Дуже-дуже велика допомога. Енергетичну самостійність мають 43 будинки Дніпра. Це ОСББ та ЖБК з власними котельнями, тепловими пунктами або насосними станціями. Такі дома мали змогу придбати генератори за чверть їх вартості. Решту суми сплатило місто за програмою співфінансування. Відчули переваги повної теплоавтономності і мешканці житлового кооперативу на проспекті Поля. Обладнання для живлення отримали і встановили ще восени. Нині активно користуються у разі знеструмлення. Атоны два, которыми мы подогреваем полностью нашу систему отопления. Вот этот вот пультик служит для генератора, для работы его. Ну, здесь вся автоматика, как он подключен. Подключен он через этот системный блок. Ну і готов к роботі. Все дуже по-моєму зроблено, все правильно. Мені розповіли, як все працює, як особисто голова ЖБК приходить, включає всі ці обставини та елементи. Все дуже правильно зроблено. Також я вважаю, що в даному випадку голова ЖБК та мешканці даного будинку дуже задоволені тим, що прийняли участь у нашій програмі співфінансування щодо генераторів. 15 генераторів для безперебійної роботи обладнання міська влада Дніпра передала мобільним операторам. Вони забезпечать стабільний зв'язок для абонентів навіть за відсутності світла. 5 дизельних установок для підключення базових станцій на випадок відключення електропостачання отримав, зокрема, і LifeCell. Специфіка роботи операторів – це є акумулятори батареї, які працюють на базових станціях, але коли вже їхній ресурс 4-6 годин вже закінчується, тоді включається генератор, який підпитує, опять-таки, наповнює і підтримує цю базову станцію. Всі оператори сьогодні, я вважаю, що забезпечені всім необхідним в тому обсязі, який сьогодні вони потребують. Якщо буде потреба в майбутньому, то ми будемо і далі цю співпрацю тільки нарощувати. А 75 сіл Дніпропетровщини торік підключили до високошвидкісного інтернету. Роботи виконали коштом держсубвенції. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Мережу з Wi-Fi провели до майже 200 соцзакладів. Відтак понад 25 тисяч мешканців отримали можливість працювати, навчатись та бути на зв'язку. Загалом область отримала 15 мільйонів гривень державної інтернет-субвенції. Завдяки відкритим торгам майже половину суми зекономили. Частину цих коштів громади витратили на тероборону. Решту субвенції використають цьогоріч. Продовжать приєднувати до всесвітнього павутиння віддалені населені пункти. Щомісячний обіг – 5 мільйонів гривень. СБУ на Дніпропетровщині ліквідувала наркокартель, який налагодив масштабне виробництво і збут наркотичних речовин та психотропів. Незаконним бізнесом займалися шестеро. Серед них і правоохоронець. Кожен з учасників угруповання відповідав за свою ділянку. Виготовлення, фасування наркотиків або силова підтримка їх реалізації. Нарколабораторію організатор облаштував на території приватного будинку одного зі спільників в Кам'янському районі. Основні компоненти для виготовлення зілля наркобарон отримував через особисті канали. Замовлення приймали через месенджери і збували дрібними та оптовими партіями через розгалужену мережу кур'єрів на всій території Дніпропетровської області. Членів злочинного угруповання затримали. Кримінальне провадження відкрили за двома статтями Кримінального кодексу. За попередніми даними, нарколабораторія щомісячно виготовляла та збувала заборонених речовин на майже 5 мільйонів гривень. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили наркотичні та психотропні речовини, технологічні обладнання, тару для фасування, а також зброю і грошові кошти у сумі майже півмільйона гривень. В рамках розпочатого кримінального провадження організатору та всім учасникам наркокартелю повідомлено про підозри. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
20 тисяч гривень на потреби ЗСУ зібрали на благодійній археологічній виставці «Дніпровський Стоунхендж. Врятоване минуле». Вхід для відвідувачів був вільний, але кожен за бажанням міг задонатити на допомогу військовим. Нагадаємо, експозиція півтора тижня працювала у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. Місце обрали не випадково, бо частину представлених артефактів знайшли саме дорожники під час будівництва траси Н-31. Вона з'єднує Дніпропетровську область з Полтавською. Інші експонати з розкопок Дніпровського Стоунхенджу, Новоолександрівського кургана. Серед знахідок – тисячолітні глечики, стародавня зброя і навіть кістки мамонтів. Вік деяких артефактів – понад 5 тисяч років. Приблизно десь до 2 фондів – це 20 тисяч гривень. Це невеликі кошти, але це теж допомога у нашу перемогу. Кожен, хто донатив ці гроші, вони розуміють, що ці кошти підуть саме на нашу перемогу. І кожен зробив внесок в нашу майбутню перемогу. Чому ми саме вирішили провести виставку в такий самий складний час для нашої країни? Бо багато тезисів від наших ворогів про те, що Україна, такої країни не існувало. Але ж ті артефакти, які ми показували на нашій виставці, вони доказують те, що Україна, вона дуже древня. На одній виставці вже підрахували зібрані для захисників кошти, а інший благодійний вернісаж нині готується до відкриття. 24 лютого у Дніпрі відкриється виставка-продаж картин із портретами наших героїв сучасності – «Титани незламності». На полотнах – військові, лікарі, волонтери, рятувальники. Авторка робіт – 24-річна професійна художниця Єлизавета Борсук. «Титани незламності» – дебютна експозиція мисткині. Раніше деякі свої роботи вона показувала лише на заходах Національної спілки художників. Вхід на вернісаж безкоштовний. Проте, хто забажає, зможе стати власником патріотичної роботи. 30% з продажу кожної картини піде на ЗСУ. Експозиція працюватиме місяць. Я почала малювати саме військових, тому що ми живемо в дуже складний час. Війна впливає на всіх нас, так само і на художника. І я вважаю своєю метою, дуже важливою, документування подій та облич, які чинять спротив російській агресії. Це наші військові, це наші ДСНС, наші медики, наші волонтери. Це дуже важливо показувати цих людей та казати про них. Картини в такому виставочному форматі присутствували в галереї Ван Гог на першому етапі, щоб могли люди приходити совершенно спокійно, безплатно знайомитися з цими картинами, з художником, з його ідеями. Потім, це після 24 числа, акцентую, 24 февраля буде відкриття, ну, називаємо так, цієї виставки. І з 10 марта виставка буде вивішена в галерейному залі театрального поверха на второму этаже, в домі на Троїцькому, де вже можна приходити в виставочному форматі, де буде можливість купити ці картини. Міць українська кам'яна. Саме під такою назвою платформа «Юнайтед-24» і Артем Сіль презентували спеціальну партію солі, видобутої у шахтах Соледару. Загалом це 20 тонн. Їх розділили на 100 тисяч символічних пачок з ілюстраціями. Вартість кожної пачки – 500 гривень. З них 465 гривень піде на флотилію дронів «Камікадзе» для головного управління розвідки. Купити спеціальний наклад «Артем Солі» можна лише в Україні, зокрема у Сільпо та на Розетці. Нагадаємо, «Артем Сіль» у фірмовому пакуванні зникла з полиць супермаркетів влітку 2022-го. Бо на весні окупанти знищили цехи, обладнання та будівлі «Артемсолі» у Соледарі. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ці слова Ліни Костенко на часі як ніколи. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови, покликаний захищати і розвивати мову кожного народу, що існує на планеті. Свято започаткувала ЮНЕСКО наприкінці ХХ століття, але передували цьому трагічні події 1952 року в Бангладеш. Тоді влада жорстоко придушила мітингувальників, які протестували проти заборони використання своєї рідної бенгальської мови. Україна разом з усім світом відзначає Міжнародний день рідної мови 23 роки. Українці століттями захищали свою мову від будь-якого впливу. Сьогодні це актуально як ніколи, коли окупанти хочуть знищити все українське. Але солов'їна все частіше звучить у громадському транспорті та магазинах.
годинах. Батьки свідомо читають своїм малим казки українською. У тренді – мовні курси та розмовні клуби. Подружитися з рідною мовою допоможе і телеграм-канал «Люблю українську». Його засновниця – наша колега Валентина Максимович. Платформа дає можливість прокачати свою українську, спекатися помилок, позбутися суржикових домішок. Говорити українською – це круто, говорити українською – це модно. Сьогодні в умовах війни ми переосмислили своє ставлення до своєї рідної мови. І вона для нас стала не просто самоідентифікацією, а мовою перемоги. І прийти на українську – це просто, а вдосконалювати – цікаво. Адже сьогодні мова – то наша зброя. Головне – правильно і грамотно нею говорити. Знаменитий будинок з левами, Маріупольське управління МВС, Палац культури «Молодіжний», Дім Гампера. В Україні вийшла з друку перша партія листівок з альбому «50 відтінків Маріуполя». На світлинах закарбовані найвпізнаваніші місця та краєвиди міста Марії. Росіяни вщент знищили деякі з будівель, але вони назавжди залишилися на фото Євгена Сосновського. Чоловік – корінний маріуполець і прожив 65 днів в окупованому Маріуполі. Тепер показує світу, яким було його місто. Придбати листівки з альбому «50 відтінків Маріуполя» можна у Криворізькому центрі «Я Маріуполь» або онлайн за QR-кодом. Паркетна зала замість льодової арени, але за ковзанів заміняють роликові колеса. В Україні почав стрімко набирати темпи новий вид спорту – фігурне катання на роликах. До 2006 року про нього ще майже ніхто не чув, а зараз він причаровує своєю граціозністю. Навчають професійному катанню на роликах і у Дніпрі. Та вже виховують юних зірок спортивного олімпу. На одне тренування вдалося потрапити і нашим журналістам. Майстерно, віртуозно та грайливо. Ось так у новий спортивний рік в'їжджають юні фігуристки. Деяким з них ще немає навіть 10. Однак вони вже не лише впевнено тримаються на роликах, а й досягають спортивних висот на міжнародній арені. Тільки-но зі змагань у Бельгії повернулася і 7-річна Наталка. Я зайняла перше місце. І мені вручили одну медаль. Зробила спіраль, там, дорожку, вращення. Було не страшно, і я не переживала. Склала гідну конкуренцію своїм суперникам і виборола перемогу на міжнародних змаганнях і 9-річна Ангеліна. Соревнування пройшли успішно. Ми спочатку тренувалися 20 хвилин, потім ми робили прически, макіяжі. Далі у нас була 3-хвилинна переміна. Тренировка. Дальше у нас были соревнования. Я выступала третья. Немного переживала, тому що це міжнародне соревнування, але так було класно. Однак цим перемогам передують постійні тренування та вдосконалення навичок. Флажок, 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 Марія ласточку, Аліса ласточку. Молодші поїхали мені цапруку. Добре? Одне тренування триває близько 2 годин, а перед змаганнями може бути й усі 4. Однак навіть це не лякає спортсменок. Про свої перші заняття згадує Діана. Дівчинці 12, однак вже половину свого життя вона присвятила роликам. Ділиться, в них закохалася ще у 1 класі. Я гуляла з папою в парку просто. Ми бачили мою стару подругу, вона каталась на роликах. Я така, папа, все, це судьба, треба. Перший раз я взагалі за всю тренування, там був великий аеродром, я приїхала всього один круг, тому що я з нуля починала, прям з нуля повного. І от з тих пор я отак от кожну тренування посещаю. Тренерка Єлизавета каже, попри війну та електровідключення, спортсменки показали дуже гарний результат. І зупинятися на досягнутому ніхто не збирається, адже попереду ще багато планів. Були коли електровідключення, ми тренувалися під фонариками, прожекторами. І ми з дітками як гра така. Їм подобалось. Вони не відчували, що ось щось там не вийде зараз. Наразі ми готуємось 22 квітня приймати участь у відкритому чемпіонату міста Кам'янське. А далі вже буде Кубок світу, який пройде в кінці червня у Іспанії. З побажаннями перемог та спортивних досягнень. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Перша весняна субота серед зелені та квітів. Ботанічний сад Дніпровського національного університету запрошує дніпрян та гостей міста зустріти весну разом. Чекають усіх 4 березня. Вартість квитка для дорослих – 45 гривень. Для переселенців та дітей – від 7 до 14 років – 15 гривень. Для дітей-переселенців – 9 гривень. Помилуватися красою у ботсаду можна і у будні. Графік роботи з понеділка по п'ятницю – з 9 ранку до 3 години. Дня. Вхід з вулиці Бронетанкової через адміністративний корпус. На цьому я з вами прощаюся. Далі на відкритому прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе! Слава Україні!